Диким полем, чорним шляхом, ген таврійськими степами йшли невільники-русини за репучими возами. Йшли у рабство, у неволю, проклинали власну долю, бо не може руський нарід ради дати із ордою. В ланцюгах дівчата, хлопці, український цвіт вишневий. На чужині вони стануть за товар, як лій дешевий. Як не ляхи, то ординці розгулялися шляхами, і нема кому спинити, відсіч дати їм мечами. Допустилися русини, без князів їхня держава, а минула слава гине, залишився люд без права. Лиш одна жива надія – запорозьке військо славне. Але де ви, браття? День ховається у плавнях. Горів Рогатин, задихався від диму, орда свою здобич в дорогу жене. Ридає русинка: «Віддайте дитину, або ж зарубай, басурмане, мене!» Татари спішили, бо треба втікати, а ну ж як поспіють степів козаки. А в них на возах не якісь там думкати, а краю цього найгарніші квітки. До пам'яті Настя прийшла вже в дорозі. Крутились колеса, поскрипував віз. Вона здогадалась, що їде на возі, вловила смак диму, що вітер доніс. Згадала матусю, кохану, єдину і рідну хатинку в зеленім садочку, подружок Марусю, Катрусю, Ярину і батькову церкву, оту, на горбочку. Ординці наскочили, наче ті звірі, вовками метались по кожнім подвір'ї. Святу рідну землю топтали чужинці, і кари просили на них рогатинці. Дике поле, чорний шлях. Все змішалось, плач і страх. Стогнуть бранки: пити, пити, ой, як хочеться їм жити. Що чекає їх там далі? Що, крім горя і печалі? Настя хрестик свій виймає і сльозми в очах благає: Божу матінку святу, зглянься на мене, сироту, не лишай мене, рідненька, будь при мені, моя ненько. Знов помолилася про себе, торкнулась пальчиком щоки. Чумацький шлях зоріє в небі, а зорі наче свічечки. На мить немов би призабула, звідкіль вона, куди йде. Долоньки човником згорнула, а в голові гуде, гуде. Дорозі тій нема кінця. Щодень то важче, важче йти. За що нам, Боже, кара ця? Свистять на гайкові дроти. Ото б узяти та втекти і заховатися в траву. А небо в зорях угорі подібне так на булаву. Степи, степи, комиш стіною, майнув бакмет, поніс гінця. А чи горюють там за мною? Чи в церкві правиться в отця? Думки, думки, і знову сльози. Нема вже сил так довго йти. Вогонь, дими і на занози татари селять казанки. З чола змахнула Настя піт. Яка жара, мордує спека, а їй всього 15 літ. І така дорога вже далека. Ідуть невільники, сумні, несуть у серденьку тягар. Хтось заспівав, і пісня враз злетіла чайкою до хмар, а Настю тілом біль пройняв. Заледве втрималась, не впала. Та хто ж то пісню цю співав? Її ж співала рідна мама. А мати Натустина вдома ридала: чому я дитя своє з дому віддала? Чому не вдушила того бусурмана? О, доленько, доле, о, Настя кохана, невже більш ніколи тебе не побачу? Почуй свою маму, почуй, як я плачу. Верни мені, Боже, рідненьку дитину, верни мою Настю, без неї загину. Їдуть, їдуть орди дикі, грузнуть ковані колеса, задоволені та ситі.
Вечоріє, гаснуть плеса. Скільки нищили, палили села ці, міста, поля. Ніч, вовки в степу завили. Ой, і щедра тут земля. Добре випала гостина. Збіжжя, вовна, вишиванки, виноградні чисті вина, ще й гарненькі полонянки. Чути гвалт чужої лайки, вже й до Криму недалеко. Гамір, сльози, свист, нагайки. Звідки взявся тут лелеко? І від того ще сумніші думи мислів полонянок. Де ж ви, хлопці запорожці? Скоро кафа, скоро ранок. Ординці радіють, що вдався похід. Багатими їдуть до Криму. Уже збагатіють, звісно, як слід. Бо гарний товар для Калиму. А в кафі над морем базари, базари. Лиш чим не торгують тут турки, татари. І навіть закутими в ланці людьми. Торгують русинами, наче кіньми. У кафі Настусю купили до школи. Такої в них вдома не було ніколи. Навчання давалось для неї без мук, була Настя здібна до мов і наук. Тут здібність у неї помітив ще тато, бо й сам із книжками дружив він завзято. Священник Лісовський був в місті один, і добре ім'я мав на весь Рогатин. А як було мило для батька самому, коли повертався зі Львова додому. Василь і Настуся, його пташенята, не бублика ждали, а книжку і тата. Як боляче знати, що ти лиш товар, котрий тут щоранку ведуть на базар, і за тебе хтось має отримати плату. О, де взяти сили, щоб помститися кату? Була ж колись наша держава міцною, князі за нарід свій стояли стіною. Якби не бояри, не ті їхні чвари, не знали б русини про кримські базари. У школі невільниць час швидко минув. І знову базари, купці і Стамбул. Її до гарему взяли за служницю. Тут мусіла бути слухняна, мов киця. Бо та одаліска, чорнява вродлива, насправді була дуже зла і примхлива. А ще знала Настя це дім Сулеймана, найбільшого в світі вельможі тирана. Це він свої орди на Русь посилав, це він її села, міста спопиляв. А може не він, бо ще був молодий, а може Селім його батько старий. Та хто б з них не був, її край у ярмі. А Настя служниця в гаремі, в тюрмі. Рятувала Настю українська вдача. Та й до праці Настя була не ледача. Вірила Настуся в ту щасливу днину, як полишить службу, верне в Україну. Та тепер за клітку правив їй гарем, де вона не Настя, а вже Роксоляна, а уже Хюрем. Усе завмерло. Тихо, тихо. Іде кімнатами султан. Гарему цього пишний пан. Господар 3 частин землі. Іде наслідник грізного Селіма, володар Смирни, Дола, Саргорода, Єрусалима. Могутній цар 5 морів, Кавказький гір, Балканів і Ливану, найбільший падишах Османів, халіф всесвітній мусульманів. Настя поглянула і зблідла. Так ось який ти, Сулеймане. Це через тебе тут я, бідна, далеко так від тата й мами. А він красиві брови звів, затримав погляд і, мов з туману, згадав Карпати, Галич, Львів. І стало ясно Сулейману. Вона русинка, з тих країв, до того ще яка смілива. Раніш не бачив тут її, признатися, вона вродлива. Пішла гаремом новина. Султан закоханий в русинку. Мовляв, чаклунка є вона, тож він бере її за жінку. Переполошений Стамбул, черченки чешуть язиками. Та чи в Османії хто чув?
Рабинь не сватали султани? Ой, нелегко Роксоляні, вороги довкола неї, язики у них погані, дуже тяжко, дуже зле їй. Сулейман дружину любить і усьому догоджає. Прийде вечір, приголубить і, як правило, спитає: що тепер, ласкава пані, наречеш мені зробити? Звідки пані? Туди воям дай наказ більш не ходити. І не йде на Україну він з татарською ордою, сам захоплений до згину українською красою. Також мусив ще зізнатись, чи був радий, чи не рад, став частіше прислухатись до тонких її порад. І вражався не лише султан, вона знала на пам'ять Коран. Володіла десятками мов, але вчилася знову і знов. Добре знала османські звичаї, шанувала традиції краю і була надзвичайна дружина, народила султанові сина. Розуміла і квіти, і трави, у державні поринула справи. Мала лагідну, ніжну натуру і високу вкраїнську культуру. А в пишних палатах, в країнах найдальших ходить стала слава про мудру султаншу. З послами чужими вона розмовляла, держави мирила, клейдони вручала, писали листи до князів, королів, ніхто позмагатися з нею не смів. Думки її мудрі кордонів не знали. Про неї вживу вже легенди складали. З усіх наймудріша султанова жінка. Але ж та султанка була українка. Земля України дала Насті вроду, а мудрість і розум – то дар її роду. Тому у найважчу для себе годину в думках поверталась завжди в Україну. Ходила стежками, де в житті блавати, де хлібом так пахне і мило від м'яти. Легенько ступала під вікнами хати. Чому тут так гарно? І де моя мати? У вишні питала, у мальви питала, котрих на подвір'ї зазвичай застала. Ішла босоніж по росі у свій сад, аби назбирати грушок для дівчат. А потім вгощались, дзвенів щирий сміх і пестили страви дівчаткам до ніг. Коли ж навесні, знемагаючи втому, журавлики небом летіли додому, чомусь над гаремом спинялись, кружляли, тужливо корликали, ніби ридали. Її поглядом довго вона проводжала, а потім до ранку очей не стуляла. Хотілося з ними додому, на волю, і в пишних палатах ридала до болю. Та знала, не вирватись їй із неволі, як тим козакам, що знесилені, хворі, у тюрмах підземних закуті в кайдани. Вони – її біль, її серденька рани. Питала у себе тоді Роксолана, дружина найбільшого в світі тирана. Хто ж їх порятує у цій чужині? Я знаю, це треба зробити мені. І чувався їй голос, неначе з туману. Не плач, моя доню, не плач, Роксоляно, для тебе відкритий завжди рідний дім. Ще ж будуть ординці глумитися в нім, ніхто зупинити навали не зможе, лише твоє серце мені допоможе. Повір, люба доню, прийде та година, пригорне до себе тебе Україна. Таку вже у світі ми маємо долю, що тільки найкращі страждають за волю. І знову птахом серце б'ється серед ночі, і знов вона підходить до вікна. Що там за обрієм шукають її очі? Той чорний шлях, яким сюди прийшла? За морем синім інший світ клекоче, до гнізд твоїх вернулись журавлі. Вже липа скресла, берегом хлюпоче, пухнасті котики вмостились на вербі. Іде весна, Великдень на порозі. Чому, султанко, ти сумна? Чому ти знову у тривозі? Усе зробила так, як треба. Не достане чаяк лихо, угорі зоріє небо. Шлях відкритий, море тихе, лиш чекає помаху руки. Усе готово, рукавами втирають сльози козаки. Чому ти не радієш, Роксолянко? Поплили чайки, добра їм дорога, а ти, напевне, знов не спиш до ранку.
Великий Боже, Боже України, прости за все, дитя своє, прости. Гіркий свій хрест нелегко їй нести, а там в Україні знов маки цвіли. Стрункіші стриміли дуби й явори, над річкою липи, красиві, креслаті, калина в коралях, мов дівка багата. Вже щедро родили і жито, і пшениця, і в кожній хатині своя відданиця. Десь гарище тліли оселі, оселі, і люди вже інші, щасливі, веселі. Про бранку-султанку ходили чутки. Хтось знав щиру правду, хтось плямкав плітки. Спокою не знала лише Роксоляна, бо думала знов, що просити в султана. Полегшити долю своєму народу, в котрого забрав він дітей і свободу. Дітей, що розкидано всюди світами, пригнічених ляхом, ордою, громами. Чи можна щось більше зробити для народу, ніж ляти для нього повіку свободи? У княжому місті тече бистра річка. На горбику церква стоїть невеличка. Старенька вона, як той білий наш світ. Насправді церковці 5000 літ. О, скільки б вона розповісти могла про те, як Настуся дівчатком була, про те, як вірвались у місто татари, і як вони наш Рогатин грабували, як трави горіли і било громами, як діти кричали: «Пустіть нас домами!» Забути минуле, непрощений гріх, хоч час на століття, мов порох приліг. Минаються зими, вертаються весни, та тільки лиш липа прокинеться, скресне. У небі з'являється ключ журавлів, що понад Стамбулом додому летів. І чути над краєм тужливе: «Курли!» Ми від Роксоляни привіт принесли.